Лев із племені Юди. Роздуми над Словом Божим на четвер 33-го звичайного тижня. Рік другий. Я, Йоанн, побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: «Хто достойний розгорнути книгу і зняти її печать?» Та ніхто не міг, ні на небі, ні на землі, ні під землею, розгорнути книгу і подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: «Не плач. Ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатей». І я глянув, ось серед престолу і чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має сім рогів та сім очей, а вони – сім божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, чотири істоти і 24 старці впали перед агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони – молитви святих. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови племені й народу. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». Книга – це таємниці Божого откровення про долю історії, часу та всього сотвореного світу. Печаті будуть зняті – знак того, що всі таємниці будуть відкриті. Книга, що списана зсередини і зовні – знак повноти откровення, стане явним не тільки зовнішнє вчинки, але й внутрішні, всі помисли, думки, наміри. Під землею, тобто в аду, бо я живий на віки віків, маю ключі від смерті й від аду. Откровення 1:18. Ісус Христос – це лев від племені Юди, паросток Давида. І станеться того часу, корінь Єсея буде знаменом народам, погані шукатимуть його, і житло його буде славне. Ісаї 11:10. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Матея 1:1. Його мордовано, та він впокорявся, і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він своїх уст. Ісаї 53:7. Знайте, що нетлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти. Перше послання Петра 1:18-19. Число 7 у Святому Письмі є символом повноти.
сім рогів та сім очей – це знак повноти сили та знання Агнця. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості й розуму, дух ради і кріпості, дух знання й страху Господнього. Він дихатиме страхом Господнім, він судитиме не як око бачить і не як вухо чує, присуд видаватиме. Ісаї 11:2-3. Нова пісня. Хвала Божій силі та провидінню. Співайте йому нову пісню. Грайте на струнах добре, гучно. Псалом 33:3. Ходіте, заспіваймо Господеві, воскликнім скелі нашого спасіння. Псалом 95:1. Цікавою є також позиція апостола стосовно таємниць Слова Божого. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. Він плаче і плаче гірко через те, що не може збагнути таємниць Святого Письма. А як я сприймаю тайни, приховані у Святому Письмі? Чи огортає мене смуток? Чи з'являються на моїх очах сльози, коли я чогось не розумію? Чи прошу я Бога, щоб пояснив мені? Наскільки близьке Святе Письмо до мого серця, настільки Господь готовий мені відкрити свої таємниці. Адже до апостола підійшов врешті-решт один зі старших і дав пояснення. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.